Не голівудський екшен, стрілянина та поліцейська погоня у Києві. Що сталося? Швидкість і безвідповідальність. У Запоріжжі водій переповненої маршрутки протаранив опору і втік. 14 людей постраждали. Всі деталі від наших кореспондентів. Буремні Штати, США, нові расові протести і сутички з поліцією. Що обурило людей цього разу? День бабака. Українці шанують світові традиції та ставлять питання Тимку. Що він навіщував про погоду та коронавірус? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Поїздка, що мало не стала фатальною, у Запоріжжі маршрутка із пасажирами на повній швидкості влетіла в електроопору. Постраждали 14 пасажирів. У людей забої, перелами, черепно-мозкові травми. Більшість ушпиталили, а от де водій – невідомо. З місця пригоди він втік. Чи знайшла його поліція та хто поставив на рейс чоловіка, за яким тягнеться шлейф ДТП, розповість Сергій Бурдюжа. Сидела, но маршрутка была полностью переполнена людьми, то есть были стоячие места, сидящие, да, то есть я уже видела, когда сам удар произошел. А сколько стоячих мест было? Він їхав швидко? Швидко їхав. Ці кадри зафільмував Станіслав Скалозуб. Він одним із перших опинився на місці ДТП. Пасажирі надавали допомогу жінці. Ну, вона кричала, чекала швидку, благала, щоб її викликали скоріше. Тут одночасно людей 5 викликало швидку. Всі, хто сиділи на сидіннях, вони вдарилися в передні сидіння. 5 пасажирів медики ушпиталили, решті допомогу надали на місці. Ні, ну тяжких не було серед них. Перелом у основному там, ну перелом костей носа, так максимум. А от чи травмувався сам водій, невідомо. З місця аварії він накивав п'ятами. Водій з місця аварії втік. Наразі вживаються заходи щодо встановлення його місцезнаходження. І це не перше ДТП, в яку потрапив 34-річний водій автобуса, кажуть у поліції. 2 роки тому посеред білого дня він збив велосипедиста на центральному проспекті міста. Тоді експертиза довела, водій маршрутки був під кайфом. У крові знайшли наркотичну речовину – метадон. Та за рік йому не лише повернули права, а й взяли знову на роботу. Як таке можливо, спробуємо дізнатись у перевізника та в автопарку лише охоронець. Роз'їхались, нету. От, сказали, позвонили по телефону, сказали, ніхто общатися не буде. В связи з карантином. Їм просто не сказали подойти, сказати, що у вас водили в територію. Всього лиш нас. У міському управлінні транспорту кажуть, із компанією-перевізником будуть розбиратись. Можливо, розірвуть договір. Якщо буде сукупність факторів перевищувати, ну, дозволені договірними відносинами, ну, сам факт, що водій з них з місця пригоди, це вже дуже велика підстава для того, щоб розглядати це питання. Свідки аварії кажуть, водій маршрутки за кермом поводився дивно, постійно тер очі. А в інтернеті вже з'явилися фото, де видно, в кабіні поруч із місцем водія лежить кілька пляшок пива. Я взагалі не повинен бути такий общественний транспорт. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. У столиці посеред жвавого проспекту невідомі з автомата обстріляли автівку. У двері водія влучило з десяток куль. Водій та пасажири дивом не постраждали, а от стрілки з місця пригоди одразу поїхали. Щоб їх спіймати, поліції довелося поганятися. Зрештою, автівку заблокували, а 2 чоловіків затримали. У машині зловмисників правоохоронці знайшли автоматичну зброю, з якої, ймовірно, і стріляли. Напав на охоронців із сокирою і підпалив гіпермаркет. На Миколаївщині покупець влаштував у магазині справжній екшен. Зловмисника затримали. Яка причина такої агресії, дізнавалася Марина Михайловська. У будівельному супермаркеті загорілося посеред білого дня. Вогонь спалахнув в одному з відділів на очах у десятків людей. Я зустрів працівника супермаркету, який сказав, що його облили якоюсь рідиною і підпалили, і він отримав опіки. Я вийшов подальше і побачив, що горять килимові вироби. Із магазину терміново евакуювали майже 200 людей. Продавці одразу вказали на чоловіка, який скоїв підпал, але йому вдалося втекти. 37-річний мешканець міста Миколаєва, раніше судимий, прибув до Первомайська, до відповідного торгівельного центру, де зайшов до відділу лакофарбових матеріалів, розлив їх на килим та підпалив їх. На зауваження охоронця він наніс йому удар
сокирою не смертельний та покинув територію торгівельного закладу. Вже на вулиці злочинці оточили, але той знову накинувся на співробітника магазину і поранив сокирою. Зрештою його затримали. Свій вчинок пояснив зневагою до власника торговельного центру. Із місця я спалив його магазин. Ви з ним знайомі особисто? Я його бачив, так. Я його знаю. Вогонь знищив майже весь магазин. Жертв немає. За умисне пошкодження майна та замах на умисне вбивство затриманому загрожує довічне ув'язнення. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Миколаївська область. В Україні за добу вдвічі зросла кількість смертей від коронавірусу. Водночас тих, хто одужав, більше, ніж інфікованих. Останніх із позитивними тестами понад 2000. У лідерах Київ, Івано-Франківськ, Запорізька та Харківська області. Найменше людей хворіють на Чернігівщині. Там лише 7 випадків. Загалом від початку пандемії на ковід інфікувалося понад 1 200 000 українців. І за даними МОЗ, ми на 34-му місці серед європейських країн за рівнем смертності. Якщо подивитися на кількість людей, які перебувають зараз в наших лікарнях з діагнозом COVID-19 або з підозрою на цей діагноз, але з відповідною симптоматикою, то на сьогоднішній день ця кількість складає 18 551 людина. На відміну від першого тижня грудня, коли перебувало 28 163 людини. Ізраїль посилює карантинні обмеження. Новий вид коронавірусу почав атакувати дітей. Лікарням доводиться відкривати нові спеціальні відділення. Ставку медики роблять на вакцинацію. Утім, чи ефективна вона проти нових штамів, розповість Антон Готліб. Статистика знову лякає. Цього разу близько половини нових заражених – діти. У медзакладах змушені відкривати спеціальні відділення для малюків, хворих на коронавірус. Їх дедалі більше, стан багатьох критичний. У реанімації Єрусалимської лікарні від ускладнень, спричинених ковідом, померло двомісячне немовля. У нас лежать діти, є новонароджені, деякі з супутніми захворюваннями, на яких наклався ковід. Але такого тяжкого стану ми раніше не бачили. Поки що немає точних даних, що нові мутації коронавірусу небезпечні саме для дітей. Але наша статистика, на жаль, свідчить, що випадків захворювання серед них побільшало. Ми ще не знаємо, що стало причиною – різке зростання захворюваності чи все ж таки мутація. Головна проблема – як убезпечити батьків. Їх пускають до дітей на кілька годин, але не дозволяють залишитися на ніч. Перебіг хвороби в малюків тяжкий, зовсім не такий, як на початку епідемії. Загальна кількість тяжкохворих по країні зросла майже в 6 разів. Смертність зашкалює близько 5 000 загиблих, із них чверть – лише за січень. Ми наполягаємо на продовженні карантинних обмежень до особливого розпорядження, щонайменше до середини лютого. Інакше ми не зможемо знизити темпи зростання захворюваності. Зараз приблизно половина заражених – діти. І ми поки що не бачимо можливості відкрити заклади освіти. Поки не дізнаємося, наскільки небезпечними є нові віруси, ми не повинні скасовувати обмеження. Як і раніше, одне з головних середовищ поширення вірусу – спільнота ультраортодоксів. У країні хвиля обурення через історію із похороном відомого рабина, на якому зібралися тисячі ортодоксів. Без масок і будь-якої дистанції. Поліція не стала втручатися, а лише спостерігала за тим, що відбувається. Питання, чи скасовувати обмеження, навіть не розглядається. Режим жорсткого локдауну продовжено до 5 лютого. Аеропорт, головні ворота країни, залишиться закритим до 7-го. Штрафи за порушення карантину збільшено вдвічі. Ізраїль веде перегони на виживання. Вакцинація проти нових мутацій. На їхню частку припадає половина останніх випадків зараження. Другою дозою щеплено вже близько 2 мільйонів осіб. Вакцини вистачає, щеплюють навіть школярів. Та головне, що хвилює фахівців, чи допоможе вакцина проти нових мутацій. Нещодавній випадок додає оптимізму. 40-річний ізраїлітянин, який попередньо отримав 2 дози вакцини, заразився південноафриканським видом ковіду і переніс хворобу порівняно легко. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». А переламний момент у Сполучених Штатах – там вакцинованих від ковіду більше, ніж тих, хто інфікувався вірусом. Щодня в Америці роблять 1 350 000 щеплень. Такі темпи дозволили зробити 1 чи 2 щеплення 26,5 мільйонам американців. А це вдвічі більше, ніж тих, хто заразився із самого початку епідемії. Лікарі кажуть, що це принциповий показник, подолавши який формуватиметься колективний імунітет.
Ну а в Естонії для вакцинованих запровадили привілеї. Там туристам більше не потрібно йти на самоізоляцію, якщо мають щеплення. Стосується це і тих, хто приїздить з поза меж Євросоюзу. Змінили правила подорожі і інші країни ЄС. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Уже перехворіли на коронавірус чи отримали щеплення? Ласкаво просимо до Естонії. Такими заголовками рясніє західна преса. Талін одним із перших у ЄС запровадив преференції для вакцинованих. Щоправда, українців це не стосується, бо кордони Євросоюзу досі закриті для третіх країн. Мова більше про естонців та мешканців ЄС, які подорожують за межі блоку. З 1 лютого 10-денна самоізоляція та тест на COVID-19 не є обов'язковими для осіб. Зокрема, і тих, хто прибув із Великої Британії та Північної Ірландії або третьої країни, які постраждали від COVID-19 і минуло не більше 6 місяців з моменту початку їх лікування. Отримали щеплення COVID-19 не більше 6 місяців тому. Вакцинованим особам потрібно буде мати з собою паспорт імунізації або довідку про вакцинацію. Загальноєвропейський зразок таких документів поки що не розроблений, але саме він може невдовзі стати перепусткою на європейських кордонах. Схожу практику нещодавно запровадила і Румунія. Щоправда, там від карантину звільняються ті, хто вже перехворів на коронавірус. І мова теж лише про мешканців ЄС. Відкривати шенгенські кордони для негромадян Євросоюзу в Брюсселі не поспішають. У червні Єврокомісія запропонувала перелік країн, куди можна було б дозволити ненагальні поїздки. Відтоді цей список, на жаль, ставав дедалі коротшим і коротшим. Наш пріоритет – знизити розповсюдження вірусу та рівень інфікування. За рекомендацією Єврокомісії, протягом останнього тижня країни ЄС лише ускладнювали умови подорожей. Так, усі тепер вимагають тест на ковід від тих, хто повертається з третіх країн. А ще без вагомої причини не випускають за межі блоку. Тепер мету поїздки треба детально обґрунтувати прикордонникам. У мене довідка, прізвище, ім'я, підстава, чому я туди їду. Це має бути вагома причина та інформація про тестування на коронавірус. Прикордонникам зараз складніше, бо вони мають з'ясувати, чи це просто поїздка до родичів або на відпочинок, чи насправді необхідний політ. Якщо раніше інтерв'ю тривало секунд 20, то тепер 5-10 хвилин. Мету поїздки не лише в аеропортах, а й на дорогах всередині Євросоюзу, бо більшість країн блоку тепер класифікуються як особливо небезпечні ковідні зони. Вони позначені на картах Єврокомісії темно-червоним кольором, згідно з новою класифікацією. Їздити без нагальної потреби туди теж заборонено, і робити тест на коронавірус потрібно як перед подорожжю, так і опісля. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Депутати стартували новий політичний сезон. У Верховній Раді сьогодні урочисто відкрили 5-ту сесію. Наступні півроку парламентарі обіцяють працювати над тарифами і розвитком економіки. Та вже на першому засіданні стало зрозуміло, що важливі питання у залу сенсу виносити немає. Під питанням майбутнє самої коаліції. Як наслідок, голосів за жоден надважливий документ просто може не знайтися. Усі подробиці далі. Почесні гості, члени Кабінету міністрів та майже всі нардепи у Раді сьогодні урочисто відкривають 5-ту сесію. Одразу ж спікер визначає пріоритети. Реформа судоустрою, розвиток промисловості та зменшення тарифів – саме цим питанням, на його думку, мають присвятити роботу обранці у найближчі півроку. Тарифна політика. Ми не вирішили цю проблему, і ми повинні зробити все, в тому числі на законодавчому рівні, те, що буде залежати від нас, для того, щоб захистити найменш захищені та вразливі верстви нашого населення. Та нардепи одразу ж вимагають переходити від слів до справи. Я пропоную зробити хоча б один реальний крок – підписати всім лідерам фракції про те, щоб повернути український газ людям по українській ціні і зробити так, щоб сховищ людям газ ішов по адекватним цінам, а не втридорога. Люди чекають відповіді, коли будуть зменшені тарифи, тому що вони просто не в змозі їх сплачувати. Пенсіонери чекають відповіді, коли будуть збільшені пенсії, тому що після перерахунку пенсії останнім часом у нас дуже багато сигналів з регіонів, що деякі пенсіонери отримали 3-5 гривень додатку, а це просто знущання над людьми, які все своє життя віддали державі. Люди чекають турботу за власне здоров'я, тому що той бардак з вакцинацією, яку породила сьогоднішня влада,
вже лякає їх більше, ніж сама епідемія. Та попри заклики на порядку денному, ані тарифних, ані соціальних питань. Натомість нардепи вирішили запровадити санкції проти Нікарагуа. Це країна у Центральній Америці. Усе через призначення консула в анексованому Криму. Я за те, щоб всіх карати, хто не визнає, що Крим – це Україна. Але виглядає так, що в порядок денний наповнюють якимись такими питаннями, дрібними і насправді неважливими. Порядок денний не про що. Давайте говорити відверто, його спеціально, напевно, так коаліція формувала, тому що вони бояться на поведінки певних народних депутатів, і тому бояться, що якщо ставити якісь важливі резонансні питання, то вони не наберуть достатньої кількості голосів. Принципові питання монобільшість уже не тягне. Призначення Юрія Вітранка міністром енергетики – прямий доказ цьому. До речі, ця тема в кулуарах парламенту не вщухає, його призначення подейкують, на розгляд можуть винести втретє, попри провал. Але ні попередні дві спроби. Тому вже говорять про розширення коаліції. Ті чутки, про які говорять, що начебто будуть об'єднуватись з блоком Юлії Тимошенко, зараз це партія «Батьківщина», або з іншими якимись депутатськими групами, їх не можна сприймати серйозно, тому що це можуть бути чутки, можуть бути якісь консультації, вони значно відбуваються, тому що є завжди план А, план Б. Ситуативні голосування, які відбуваються з цілого ряду навіть дуже принципових питань, приводять до того, що сьогоднішня монобільшість вже не існує. Всі голосування останніх місяців відбуваються за дуже рідким виключенням, тільки завдяки голосам інших фракцій або груп. Ми вважаємо, що ця ситуація абсолютно неправильна, тому наша пропозиція є абсолютно чітка. Хто готов, ми пропонуємо затвердити ключові програмні моменти. Треба домовити щодо принципів, з якими ми працюємо. Це в будь-яких переговорах, з будь-якого питання. А потім далі говорити про якийсь формат, коаліція, чи просто підтримка, чи спільне голосування, чи просто підтримка законопроєктів. Ми бачимо, що у «Слуги народу» є, в принципі, співпраця з різними фракціями, з різних питань. Вона там не формалізується якимись угодами. Та поки що навіть усних домовленостей не вдається дотримуватися. Як приклад, сьогоднішня запланована зустріч прем'єра з лідерами фракцій, яка не відбулась через саботаж очільника уряду. А обговорювати мали, поміж іншим, тарифи та їхнє зниження. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Богдан Саврудський. Подробиці телеканал «Інтер». Обговорювали тарифи сьогодні і в Одесі. Там з ініціативи опозиції провели позачергове засідання обласної ради. Депутати звернулися до парламенту та уряду із вимогою не допустити зростання цін на комірне. Проєкт підтримали всі політичні фракції, хоча кожна з них по-своєму інтерпретує це питання. Опозиційна платформа «За життя» категорична. Газ для населення, кажуть, має бути дешевий і власного видобутку. Сесію облради супроводжували під стінами мітинг. Одесити протестували проти підвищення тарифів. Ми будемо і далі підтримувати движення людей, ми далі будемо участвувати вместе з людьми, ми будемо доносити нашу позицію о тому, що потрібно зробити мораторій на повищення тарифів. Зараз говорять, нас не слышать, нас не увидять. Якщо зараз не услышать і не увидять той голос народу, той тривожний вже крик народу, тоді треба подумати, для чого нам потрібно таке правительство, для чого нам потрібен такий президент. 3,5 роки в'язниці. Московський суд відправив за ґрати Олексія Навального. Судді скасували умовний термін, який політику дали ще у 2014 році, нібито за шахрайство, і замінили його на покарання у колонії загального режиму. Підстава – Навальний порушував умови випробувального терміну, не відмічався у поліції, поки лікувався у Німеччині після отруєння. Опозиціонер вирок суду назвав свавіллям, а команда Навального закликає прихильників виходити на вулиці. І нова хвиля расових протестів у США. Люди вийшли на вулиці після затримання 9-річної темношкірої дівчинки. Поліцейські закували дитину у кайданки і забризкали перцевим балончиком. Що спровокувало їх на такі дії? Про це у сюжеті. Інцидент стався минулої п'ятниці в американському місті Рочестер, штат Нью-Йорк. Поліцію додому викликала мама дівчинки. Заявила, донька начебто погрожувала вбити її і накласти на себе руки. 9-річну дитину одразу затримали по-дорослому. Я хочу до тата! Патрульні викликали швидко, а тим часом намагалися заспокоїти дитину. Ти поводишся як дитина. Я і є дитина! Та коли слова не подіяли, вирішили переконати її перцевим балончиком. Це твій останній шанс, інакше у твоїх очах буде перцевий спрей. Все, застосуй спрей і крапка.
При цьому 9-річна підозрювана вже сиділа в машині в кайданках. Витріть очі, будь ласка. Дії поліцейських уже засудили губернатор штату і мер міста. І назвали це надмірним застосуванням сили. Кажу, як мати, це відео не те, що я хотіла б бачити. Нам потрібні зміни. Іншого виходу немає. Керівниця поліції Рочестера також засудила дії підлеглих і пообіцяла переглянути протоколи поведінки офіцерів. Я не буду казати вам, що застосовувати перцевий спрей проти дитини – це нормально. Ні, це неприйнятно для нас. Насправді наші поліцейські не такі. Після оприлюднення відео містяни вийшли на протести. Вони стали продовженням руху Black Lives Matter, що почався торік через убивство поліцейськими Джорджа Флойда у Мінеаполісі. Жорстке затримання 9-річної дитини – не перший інцидент за участю правоохоронців і темношкірих у Рочестері. Кілька місяців тому в місті помер чоловік, якому офіцери на голову надягли мішок, і він задихнувся. Очільників поліції міста тоді звільнили. Тепер люди знову вимагають відставок. Ми вже йдемо до відділку. Вам краще почати підписувати заяви. Це відео просто ошелешило мене. У мене дві 9-річні племінниці. Якщо копи можуть ось так застосовувати силу до дитини, що вони можуть зробити мені чи іншій темношкірій жінці або чоловіку? Сьогодні через інцидент трьох офіцерів поліції відсторонили від виконання обов'язків до того часу, поки не завершиться внутрішнє розслідування. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал Інтер. Чотириденний робочий тиждень запроваджують в Іспанії. Уряд затвердив пілотний проєкт із трьома вихідними. Такий експеримент у Україні триватиме 3 роки і коштуватиме Іспанії 50 мільйонів євро. Ці гроші влада виплачуватиме компаніям, які скоротять робочий тиждень, а водночас за зменшені 32 години роботи платитимуть своїм працівникам таку саме заробітну плату, як і раніше. Так влада намагається збільшити продуктивність співробітників без збитків для роботодавців. ЗНО складатимуть за правилами останньої редакції українського правопису. Вона стартувала, я нагадаю, в минулому році, а минулого тижня окружний адмінсуд її скасував. Утім, у Мін'юсті запевняють, що рішення оскаржать найближчим часом. Чим нові правила не сподобались суду та чому правопис продовжують критикувати, розкаже Ірина Розова. Проєкція, міт, ірій, павза, катедра. Ще раз? Ні, це не нові, а всім відомі українські слова. Проєкція, міф, вирій, пауза і кафедра. Їхню вимову та написання змінили ще у 2019-му. Чого вони прищепились до цього правопису? Для чого він їм? Ой, Боже мій! Це повернення до правопису 20-х років, який використовується. І, в принципі, я за його використання. Однозначно. Я думаю, це все позитивно, тому що, як я знаю, ці всі правила, вони змінені якраз під нашу українську діаспору, яка вивчалася по своїм правилам, і щоб їм було зручніше, ми їх адаптували під наші, адаптували правила. Ну, а вам так зручніше стало? Звісно, і навіть цікавіше. Якщо чесно, мені подобався раніший правопис, ніж це, що прийняли. І я позитивно ставлюся, що суд скасував дане рішення про затвердження правопису. Розширення кругозору точно не завадить українцям. За новими правилами українського правопису проєкт став проєктом, ефір став етером, аудиторія – аудиторією, а ірод – іродом. З'явилися директорки та авторки. У деяких словах прибрали букву «й». Привітати тепер можна не тільки з Днем Незалежності, а й з Днем Незалежності. Так званий слеш офіційно став новим розділовим знаком з кисною рискою. Працівники телебачення, журналісти та редактори – одні з тих, хто опинився, скажімо, на лінгвістичній передовій. От, наприклад, наш редактор – пані Олена. Редакторка, попрошу. Я категорично проти його скасування і сподіваюся, що рішення суду таке оскаржить. Кожна мова зазнає певних змін, так само, як і змінюється суспільство. Граматична система – кожної мови має відображати життя суспільства. Рішення скасувати останню редакцію українського правопису днями виніс окружний адмінсуд. Але урядовці запевняють, однозначно його оскаржуватимуть. Зазначене вище рішення не набрало законної сили і не набере найближчим часом, оскільки ми подамо на нього апеляційну скаргу. До закінчення розгляду нашої апеляції постанова Кабміну залишатиметься чинною. Тобто український правопис, затверджений у 2019 році, лишається чинним.
Попередні зміни в український правопис внесли ще на початку 90-х. В Інституті мовознавства кажуть, один із головних принципів, на яких базується редакція 2019 року – це осучаснення, а ще історичність та соборність. І хоча за основу останньої редакції взяли правопис 20-х років, який під тиском радянської системи так і не став офіційним, науковці запевняють, усі зміни в редакції 2019-го представлені найбільш оптимально. Коли ми кажемо, що правопис 2019 року повертає до життя деякі норми української мови, які були в часи тоталітарного режиму скасовані репресивними методами, ми ж не кажемо, що він повертає всі ці елементи цієї традиції. Деякі з них вже втратили актуальність. Над правописом працювали тривалий час, працювали більше як 2,5 роки, майже 3 роки. Він був вперше в історії України об'єктом широкого публічного обговорення. Але правопис продовжують критикувати в суспільстві. Та попри судові тяганини, слід пам'ятати, що остання редакція залишається чинною. І, як запевняють чиновники, учні сміливо можуть готуватися за правописом 2019 року до ЗНО. Ірина Розова, Максим Чеблін, Віталій Коваленко. Подробиці – телеканал «Інтер». Кияни відтепер в'їздитимуть із комфортом. На маршрути вивели 1,5 десятка новеньких тролейбусів із відкидними пандусами, системою вентиляції та датчиками руху. Вони обладнані системою, яка рахує пасажирів на вході і порівнює їх із кількістю пасажирів у салоні. Якщо цифра ця не збігатиметься, контролер отримає сигнал і вже на наступній зупинці зайця оштрафують. Один такий тролейбус коштував у столиці 11,5 мільйонів гривень. Що наше завдання – робити все для того, щоб в місті Києві був сучасний транспорт. І ми робимо так, щоб витиснити маршрутки, які не відповідають жодним вимогам, з міста Києва сучасним, громадським, комфортним транспортом, який дійсно може надавати всі вимоги для перевезення пасажирів з точки А в точку Б, якомога швидше. За минулі роки ми закупили 139 тролейбусів за декілька останніх років. Ситуація непроста і з бюджетом, але тим не менш ми знаходимо можливість. А сьогодні день бабака. За традицією тварина віщує, коли настане весна. У США Філ із Пенсильванії, у нас Тимко із Харкова. Що він повідав цього разу, що нам робити з цією інформацією, розкаже Світлана Шакера. На біостанції Каразинського університету щороку 2 лютого картинка однакова. Журналісти, студенти і дим від вогнища. Під пильними поглядами хранительниця бабака дістає пухнастика з будиночка. Той трохи упирається. Ну що? Говорить, весна вже наступає. Ну а по ділу? Весна у нас буде рання. Но это не значит, что прям через неделю, через две. А надо немножко подождать. Через 6 недель будет тепло. Да? Ну так что все ожидаем раннюю весну. Тож Тимко навіщував ранню весну і дав відповідь на ще одне важливе запитання – як краще вберегтися від коронавірусу. Перед ним поставили на вибір гирю, яблука, пляшку з вакциною, ракету «Марсохід» та м'якого почекуна. І тричі випускали Тимка, дивилися, що обере. Витримка. Ну, все-таки видержка. Да. Надо ще подождати чуть-чуть. Між спортом і видіркою. Тобто перший раз він побіжав в спорт. Значить, ми не забуваємо, що здоровий образ, займаємося спортом, гуляємо на воздухі. Ну і все-таки обіжаємо, треба немножко подождати. Біологи кажуть, Тимко прокинувся ще 2 дні тому. І взагалі, за його зовнішнім виглядом, 4-річний гризун, хоч і трохи незадоволений, та то більше через характер, все ж таки товстенький та ситий. А це означає, будуть сили пережити весну. Откормлений. Все хорошо, спав спокійно, тобто проблем не було. І що все-таки, сподіваємося на поповнення, так літо ми його женили. Та цього року поповнення в родині Тимка Третього навряд чи буде. Його дружина Ліда взимку занедужала. Вона не спить і худіє.
Вот. Она не спит зимой. Да, мы ее поддерживаем вот, как уже основным лекарством для сурков. Это печенька и сгущенка. Вот. К счастью, они хотя бы, вот там у нас две такие подруги, они понемножку, но едят. И, безусловно, не смогут размножаться. На біостанції кажуть, прогнози тимків, хоч і жартівливі, та все ж здійснюються. З приводу синоптичних прогнозів, його прогнози справджуються відсотків на 80. Ми всі знаємо, бабак не помиляється, погода підводить. З приводу всіх інших прогнозів, ну, вони збуваються практично всі, 100%. Виконавши свою місію, Тимко Третій провів фотосесію і пішов досипати до весни. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Сполучені Штати продовжать надавати Україні зброю, у тому числі і летальну. У цьому керівника українського МЗС запевнив новий держсекретар США Тоні Блінкен. Чиновники поспілкувалися телефоном. Про що іще говорили і чи зміниться позиція Вашингтона щодо України за нового президента? Подробиці у Держдепі США з'ясував Дмитро Анопченко. Головний меседж, який озвучив новий керівник Держдепартаменту і на який чекали українські політики, США продовжать економічну та військову допомогу Україні. Держсекретар, а говорив він телефоном із вітчизняним міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, використав термін «robust support» – тверда підтримка, і сказав, що вона є двопартійною. Причому ця майбутня військова допомога включатиме і летальне озброєння, додає важливу деталь український МЗС. Тут варто розуміти, це ж ніяк не експромпт, телефонна розмова такого рівня, тим більше, якщо вона перша, завжди готується апаратом обох міністрів і в Києві, і тут, у Вашингтоні, складають перелік запитань, які мають поставити, меседжів, що збираються озвучити. Отже, Тоні Блінкен порушив питання, яке його прес-служба сформулювала як, цитую, «важливість збереження Україною прогресу у боротьбі з корупцією». Неформально в Держдепі пояснюють, що за цим важким бюрократичним формулюванням стоїть занепокоєння незалежністю НАБУ та роботою антикорупційних структур. І цей меседж спеціально підготували для Блінкена. Водночас саме з ініціативи Кулеби порушили питання про ймовірність візитів на найвищому рівні. Йдеться про поїздку Володимира Зеленського до Вашингтона насамперед, яку в його команді вважають абсолютним пріоритетом і яка готувалася, але так і не відбулася за Трампа. У Києві також плекають надію запросити Байдена в майбутньому до України. У Держдепі на це відповідають, взаємні візити, в принципі, можливі, але в той момент, коли дозволятимуть коронавірусні обмеження. Фактично, не раніше кінця весни, а то і влітку. Тобто до цього питання в обох столицях ще повернуться, коли буде більше ясності щодо карантинного режиму і ковідної ситуації. Офіційний Київ також не покоїть, що Байден і досі не поговорив із Зеленським телефоном. Це коротка розмова, привітання з перемогою, але в адміністрації президента покладають на неї багато сподівань, чекають, чи виникне певна хімія між двома політиками. Ноту із проханням організувати такий дзвінок направили одразу. Станом не тепер у протоколі Білого дому існує черга із заявок країн на таку телефонну розмову. Водночас повідомляють, що українська в пріоритеті, тобто телефонна розмова між Байденом і Зеленським має всі шанси відбутися. У Держдепартаменті також кажуть, що керівники зовнішньополітичних відомств України і США обговорили Донбас і Крим. І тут є важливий нюанс. Неформально кажуть, що частина команди Байдена, а до неї зараз приходить багато людей, які добре ставляться до України, знають її, просто поки що не готова те, що називається кадрова шахматка, хто які посади отримає за нової адміністрації. Розглядає можливість залучити США до переговорів у нормандському форматі. Ще раз наголошую, це поки що тільки пропозиції. Але є шанс, що четвірка, переговори якої відверто буксують, за Байдена теоретично може стати п'ятіркою. І якщо це відбудеться, то можливий прорив. Штати відіграватимуть набагато важливішу роль, ніж за минулої владної команди в процесі врегулювання на Донбасі. Але це ще питання не однієї розмови з американцями, телефонної, як зараз, і особистої, на рівні ключових гравців обох команд, міністрів і, можливо, президентів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Луцькому терористу Максиму Кривошу подовжили термін тримання у СІЗО ще на 2 місяці. Я нагадаю, влітку цей чоловік захопив у заручники цілий автобус. Слідчі кажуть, що не вистачає часу, аби зібрати всі матеріали справи, а обвинувачений вимагає допитати президента. Сьогодні в Луцьку відбулося чергове судове засідання у справі так званого луцького терориста Максима Кривоша, більш відомого під псевдонімом Максим Плохой. Він торік, 21 липня, в центрі Луцька захопив у заручники 13 пасажирів автобуса.
Зловмисник протримав людей у полоні півдоби і згодом сам здався силовикам. Кривош заробив собі на довічне ув'язнення, кажуть правоохоронці. Чоловіку інкримінують одразу 4 статті: тероризм, захоплення заручників, зазіхання на життя правоохоронців, а також незаконне поводження зі зброєю. Йому може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Та підозрюваний своєї провини не визнає. У суді чоловік заявив, вимагає допитати президента, бо тоді, в день захоплення заручників, глава держави особисто розмовляв із ним по телефону. Подали клопотання слідству про долучення до матеріалів справи запису мого з президентом Зеленським, про виклик і допит його як свідка стороною обвинувачення, а також судом. На прохання обвинуваченого суд поки що не відповів, а в СБУ сьогодні попросили дати більше часу на проведення слідства. На даний час проведеними слідчими розшуковими діями не встановлені місця можливого зберігання Кривошем Максимом Степановичем чи його спільників зброї, бойових припасів, вибухових речовин та пристроїв. Суд подовжив термін тримання під вартою Кривошу ще на 2 місяці. Цей час він проведе в Луцькому СІЗО, де перебуває з липня. Психіатри вже визнали Максима Кривоша осудним, тож йому загрожує реальний термін. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, Луцьк. В Україні почалися протипожежні перевірки будинків для літніх людей. На Харківщині і Черкащині вже виявили чимало порушень. В одному із таких рейдів взяла участь і наша знімальна група. Квіти для Євдокії Григорівни – своєрідна віддушина в територіальному центрі для людей з інвалідністю. Пенсіонерка живе тут 4 роки. Через хворобу хребта їй важко себе обслуговувати. Бував всього. Зависимість від настроєння. Знаєте, дома є з дома, а ну, і тут уже наче привикла. Цей центр у селі Будище розрахований на 40 постояльців, але живуть лише 26 людей. Через карантин, каже директор, припинили набір. За безпекою підопічних тут суворо стежать. Людей з вулиці ми сюди нікого не пускаємо. Тому що, щоб не було занесено самі зарази. Але сьогодні пустити довелось. І теж заради безпеки. З перевіркою в заклад приїхав інспектор ДСНС. Оглядає аварійні виходи у приміщенні, схеми евакуації пацієнтів, протипожежну сигналізацію і справність вогнегасників. Ну, дійсно, вважайте, в вересні місяці ми призаправляли. Три місяці, ще нормально. У цьому центрі порушень інспектор не виявив. Чи дотримуються протипожежних норм в інших 60 подібних закладах області, стане відомо лише в кінці цього тижня, коли інспекція ДСНС завершить перевірки. А це вже Львівщина. У двоповерховому алко- та наркореабілітаційному центрі зараз 45 постояльців. 2 роки поспіль закладом опікується громадська організація. Її керівник раніше також вилікувався від наркозалежності. Перевіряти центр приїхали пожежники разом із правоохоронцями. Відповідно, ознайомтеся з наказом, з посвідченням на право проведення такої перевірки. Оглядати будівлю починають із кімнат, де сплять чоловіки. Одразу ж і перші порушення. Світильник має бути на негорючій основі. Це вже є тимчасова ділянка, електромобіль. Що забороняється? Це є перша причина виникнення пожежі. На горищі дерев'яні меблі та картонні коробки. Їм тут не місце. Упадає в очі і відкрита проводка. Ці дроти, да, вони мають бути прокладені сховано під штукатуркою або в металорукавах, відповідно до безпосередньо до пристрої. Порушення пожежники виявили і в підвалі. Тут звалені шини та легкозаймисті матеріали. Забороняється, тому що вони, по-перше, є токсичні, по-друге, вони ліквідовуються різними горючими матеріалами. У вас таких немає, щоб ліквідувати таку пожежу. І вона дуже є токсична і підніметься всі випари, якщо буде горіння, нас по будівлі вверх, що, відповідно, створить загрозу для людей. І найголовніше, в будинку на вікнах зачинені грати. Немає додаткових виходів евакуації, а це грубе порушення протипожежних норм. Керівник закладу обіцяє все виправити. Ми справимося, зробимо так, як нам сказали. Ну, ми звиняємося, звісно, що в такому стані і все. Але ми хочемо, щоб цей дом как бы далі служив людям. Бездомна, наркоалка зависима. Допомагати готові постояльці. Для багатьох із них це другий дім. Не боїмося, знаю, що ми виправимо всі ці
все, що у нас не так, все це ми виправимо. І просто ми навіть раді, що якось привернули. Підказки, правильно? Так, привернули увагу людей до цієї проблеми. Прийшли, розказали, що неправильно, і будуть змінені, все зроблено, все доведено до такого рівня, який повинен бути. Виявлені порушення, кажуть надзвичайники, типові для таких закладів. Наразі центру зробили попередження і дали 2 місяці, щоб усе виправили. При повторній перевірці уже штрафуватимуть або ж закриють заклад. Станіслав Кухарчук, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». У Луганській області на межі закриття єдина спецшкола для дітей з хворобами спини. Чиновники кажуть, що заклад реформують, а батьки впевнені, що реформа тут ні до чого. Хто правий, розбиралися мої колеги. Якісь кроки повинні бути? Жодного кроку немає. Тобто це... чиста бездіяльність органів державної влади, місцевого самоврядування на території Луганської області. Це батьківські збори в Рубіжанській спецшколі на Луганщині. Такий заклад для дітей з хворобами спини – єдиний в області. І батьки б'ються за його збереження. Вже 2-й рік, кажуть чиновники, накинули оком на приміщення із басейном. Прецедент вже тягнеться це з травня місяця минулого року. Тому ми розуміємо так, що наша школа для когось дуже-дуже цікава. Це на нашу думку. Через реформу освіти школу повинні або реорганізувати, або закрити. Люди кажуть, із адміністрацією закладу діалогу немає. Що на школу чекає, вони не кажуть і всередину нікого не пускають. А батькам взагалі заборонили збиратися. Викликали навіть поліцію. Починаються збори, і до людей виходить ТВО директора закладу. Ви прийміть участь, а не заважайте. До вас є питання. Ні, в нас наразі триває навчальний процес. Ну, ви вийшли зараз. Ви хотіли поспілкуватися. Звичайно, я поцікавилася, що відбувається. Ну, давайте ж ми вам розкажемо в повному об'ємі. Наразі немає ніяких офіційних документів щодо того, що закривається санаторна школа. Ви можете відповісти мені як родителю на вопрос. Скільки разів ви обговорювали, що ви які заходи вживаєте? Адміністрацією закладу було направлено листи щодо наших пропозицій щодо реорганізації, і на тепер відповідей не отримано. Які пропозиції від вас послідували? Ми пропонували реорганізацію шляхом перепрофілювання нас в обласний науковий ліцей. Батьки переконані, з реструктуризацією зволікають, бо хочуть ліквідувати заклад. Адже ще минулого року припинили набирати нові класи. А якщо документи до травня ніхто не подасть, школу закриють. Попри те, що гроші в держави на неї є. Звіт Рахункової палати України за 2020 рік. І за цими даними, на кінець 2020 року Міністерство освіти і науки України недовикористало, я наголошую, недовикористало 3,7 мільярда гривень. Це кошти, які Міністерство освіти і науки не змогло освоїти. До обурених батьків приїхав і заступник мера. Каже, влада на боці людей. Не глядячи на це, що заклад не підпорядковується міській владі, органам місцевого самоврядування, ми в стороні цього не стоїмо. Я чітко зрозумію, що обласної адміністрації чіткого відповіді ви ще не отримали. Я це розумію. Я розумію те, що ми повинні разом шукати вихід з цього положення. Медики-реабілітологи б'ють на сполох. Кажуть, дітей зі сколіозом у регіоні сотні. Якщо зачинити єдиний в області профільний заклад, учні залишаться без допомоги. Таке учреждення, яке займається і питаннями образування, і питаннями оздоровлення, потрібно. Потрібно. Я об этом говорю як врач і як просто чоловік. Спокійно, безконфліктно, розумно подойти к этому вопросу и продумать, как вписать это учреждение, чтобы его не потерять. Якщо влада їх не почує, батьки планують звертатися до президента. Із Луганської області Руслан Смещук, Сергій Мясоїдов та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». На лижі до Туреччини. Країна ця одна із небагатьох у світі. Попри пандемію, без обмежень приймає туристів. І не лише на пляжний відпочинок. Наш Даніл Снісер побував на одному з гірськолижних курортів країни – Ерджієсі. І розкаже, чи вартий він уваги українських туристів.
Басейни, пляжі, аквапарки та all-inclusive – такою звик бачити Туреччину пересічний турист. Цього стереотипу країна поступово позбувається, адже турецькі курорти готові дивувати не лише літнім відпочинком. Слава Україна! Працівники гірськолижного курорту RGS вітають українською, адже серед усіх іноземних гостей наших співвітчизників зараз у Туреччині найбільше. Тут жартують, лише українського туриста на шляху перед відпочинком не зупинить ані пандемія, ані карантин. Все работает, все туристы здесь отдыхают, катаются. Украина, добро пожаловать сюда, кто уже здесь, кого нету, приезжайте сюда, здесь очень круто, прекрасно, проведете незабываемый отдых. Очень крутой курорт, находится недалеко от города Кайсери, в принципе отсюда до аэропорта ехать минут 30-40. Понад 70 кілометрів гірськолижних трас навколо згаслого вулкану RGS. Ця гора найвища у Середній Анатолії, сягає майже 4 кілометрів. RGS у Кайсері – це курорт світового рівня. У нас чимало розваг. Перш за все, у нас нові високотехнологічні підйомники, які забезпечують комфортний відпочинок наших гостей на площі 26 мільйонів квадратних метрів. Ми також здатні виробляти сніг, якщо з погодою не таланить, особливо на початку сезону. У нас прекрасна інфраструктура, десятки готелів, ресторанів у пішій доступності до гори. Усе спортивне спорядження можна орендувати на місці, а новачкам, які вперше стають на лижи або сноуборд, допомогу нададуть сертифіковані інструктори. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Для зручності туристів, які тільки-но розпочинають робити перші кроки на лижах, облаштували ось таку доріжку, яка доставить лижників до гори, звідки розпочинається траса для початківців. Аби більш-менш впевнено почуватися на схилах, знадобиться не більше години навчання. Усі траси на RGS розподілені за категоріями – синя, червона та чорна. Де синя – це найпростіша, а чорна – найкрутіша. Це, наприклад, спуск синього рівня, але ми легких шляхів не шукаємо і рушаємо на трасу червоної категорії. З'їхати з найскладнішого схилу я так і не наважився. Щойно ми дісталися верхівки, здійнявся сильний вітер. Цю особливість RGS-у треба мати на увазі. З погодою тут не вгадаєш. Сонячне небо умить може змінитися на хорделицю. А от серед переваг курорту – тривалість сезону – від листопада до середини квітня. Дуже високого рівня і траси, дуже хорошого рівня готелі, тобто можливість відпочити повноцінно, побачити водночас і закордонну культуру, і насолодитися спортом, хто його любить. Не лише спортом готові дивувати у Туреччині. Центральна Анатолія – справжній історичний клондайк для туриста. Підземні міста, церкви у печерах та пейзажі, від яких перехоплює подих. Про це розкажемо у наступних сюжетах. Даніл Снісер, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора, солодких снів. Побачимось завтра.